Перстень з рельєфним портретом Путіна. Те, що на Заході в кращому разі викликає подив, для Сергія Максимова – предмет гордощів. Цю каблучку молодий чоловік придбав кілька тижнів тому і відтоді не знімає ні вдень, ні вночі. Я волів би бути схожим на Володимира Володимировича Путіна, але не тим, щоб стати президентом чи спецагентом. Я хотів би перейняти його особистісні якості, його стійкість, впевненість. Він є взірцем людини слова. Сказав, зробив. І от я хочу бути схожим на нього. У перерахунку такий перстень коштує 120 євро. Справжнє срібло, авторський дизайн, виготовлено в Москві. Першу серію 100 штук розмили миттєво. В планах ціла модна лінія. Ім'я лейблу таке ж дивне, як і мотив – «Путін Ферштейр». Це німецьке слово вживається у ФРН як зневажливе позначення фанатів Путіна. Дослівно – ті, хто розуміє Путіна. Але це засновників російського лейблу не хвилює. В Росії цього все одно не знають. Чому не англійською? Чому не російською? Це дозволяє вступити у дискусію з людиною, якій ти пояснюєш, що це таке. А вже розказуючи, де це поняття виникло і що воно означає для мене, ти, власне, вкладаєш у цей виріб не просто якийсь естетичний зміст, а більше духовний, ідеологічний. Таким чином, наближений до Кремля піарник Гліб Крайнік намагається надати поняттю «Путін-Ферштейр» у Росії іншого, позитивного змісту. Разом з ним працює ціла команда фанатів російського президента. Вони вірять у те, що Путін повернув країні могутність, а росіянам – відчуття гордості. Засновники лейблу «Путін-Ферштейр» кажуть, що гроші на таку трендову популяризацію Путіна отримуються від однодумців, російських бізнесменів та фондів. Є деяка кількість фондів, які можна назвати прокремлівськими, які видають на наші проекти гранти. Ми їх виграємо, подаємо заявки тощо, але це не основна частина фінансування того, що тут відбувається. Образ Путіна має продаватися і приносити прибуток. На це сподіваються засновники лейблу «Путін Ферштейр». Утім, від цього проєкту чекають не стільки комерційного, скільки ідеологічного зиску. Це має стати своєрідною відповіддю на буцімто антипутінську інформаційну кампанію на Заході. Схоже, справа просувається. Чверть перстнів, каже Крайнік, продали за кордон, зокрема і в Німеччину.